Привіт на каналі Тимур11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку, повість «Одиниця з обманом». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину глави Лялі Іванової і Туся Мороз. Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали. Лялині іграшки особливого враження на Тусю не справили. Ні заводний слон з Індії, ні ляльковий будинчик з Америки, ні балакуча лялька з Японії. Туся байдуже слухала Лялині пояснення і позирала то на Артемона, то на Базиліо, то на папушок. Зрештою, Ляля помітила це і сказала: «А ну тебе, нічого ти не тямиш в іграшках. Ходімо погуляємо з Дейком і Артемоном». Туся аж підскочила від радості. «Ой, а можна?» «Ха, питаєш?» – пересмикнула плечиком Лялі і гукнула через усі кімнати. «Мусю, ми йдемо гуляти з Дейком і Артемоном!» «Добре, добре, Лялечко!» Почулося з кухні. «Їх якраз треба вивезти. Тільки довго не ходіть, скоро будемо обідати. Скільки захочемо, стільки й будемо», крикнула Ляля і підморгнула Тусі. «Нікуди обід не втече». Бабуся з кухні цього не чула, але якби й чула, то, мабуть, нічого своїй коханій онуці не сказала б. Так то було заведено. Туся, певно, ніколи в житті не відчувала себе такою гордою та щасливою, як оце зараз, сидячи поряд із Дейком і тримаючи його за поводок. Перехожі зупинялись, обертались і ахали, а Туся йшла, і їй здавалося, що її ноги не торкаються землі. Відтоді Туся стала часто приходити в гості до Лялі. Вони готували разом уроки, гралися, малювали. І Ляля, і Туся любили малювати. Дейк, Артемон, Васька, Кузьма і Базилію з викладу Тусі і вже пізнавали її. Дейк і Артемон привітно махали хвостами. Васька і Кузьма лащилися, а Базиліо, який лащитися не любив, просто вигинав спину. Туся, коли приходила, неодмінно віталася з кожним із них окремо, але найдужче все-таки вона любила Сен-Бернара Дейка. Вона щоразу намагалася принести щось смачненьке, щоб почастувати його: шматочок ковбаси, цукерку або що, і частувала так, щоб не бачив ні Артемон, ні Васька, ні Кузьма, ні Базиліо. А перед ними вона, зітхаючи, вибачалася. Справді, не могла ж вона приносити стільки, щоб вистачило для всіх. Дейк обережно, наче самими губами, брав у неї з рук частування, ковтав і схиляв голову, мов би кивав, дякуючи. А вона обіймала його обома руками і ховала своє обличчя в його м'якій шерсті. Якось, коли Туся і Ляля йшли зі школи, Ляля раптом зупинилася і сказала: «Тусько, понеси мій портфель трохи, то в мене так руки болять, будь ласка». Туся почервоніла, але взяла портфель і понесла. Іншим разом, коли вони чергували у класі, і Лялі треба було витрати дошку, вона сказала надувшого бенята: «Тусько, витри дошку, то у мене скапка під нігтем, будь ласка». Туся знову почервоніла, але Ляля так жалібно скривилася, що Туся взяла ганчірку і витрила дошку. А ще іншим разом, коли Туся витягла з портфеля незвичайну гарненьку голову ручку, яку їй напередодні подарувала бабуся, Ляля вигукнула: «О, яка гарнюсінька, це ти мені подаруєш, правда?» І не чекаючи відповіді, кинула: «Спасибі». Туся так розгубилася, що не змогла сказати ані слова, тільки мовчки
простягла ручку Лялі. І таке стало повторюватися часто. Спершу Ляля робила це так, щоб ніхто не бачив і не чув, та згодом перестала соромитися і казала вже при всіх: «Дусько, візьми, будь ласка, Дусько, зроби, будь ласка, Дусько, принеси, будь ласка». Дуся багато разів хотіла відмовитися, хотіла навіть посваритися з Лялею, але щоразу згадувала добрі розумні очі Сен-Бернардейка і те, як він кивав їй головою, дякуючи за частування. Згадувала Артемона, Базилію, Кузьму та Ваську і не могла наважитися, не вистачало духу. І коли Таня Верба, чи Люба Присяжнюк, чи ще хтось із дівчаток казав обойно: «Чого це ти бігаєш, як цуценя?», Дуся тільки червоніла і опускала очі. А що такого? Вона ж просила. Проти цього заперечити було нічого. Ляля завжди казала: «Будь ласка». Перед Новим роком у школі влаштували ялинку. На новорічний ранок запросили батьків. Замість Ляниних батьків вони, як завжди, десь мандрували. Прийшли професор Іванов з дружиною-блондинкою. Від Тусі не прийшов ніхто. Мама захворіла, а бабуся саме чергувала в їхньому палаці культури. Теж влаштували ялинку. Вся школа була святково прибрана, в коридорах висіли гірлянди, на вікнах наклеєні лапоті з долоню завбільшки, сніжинки на стінах, кумедні карнавальні маски. У їдальні працював святковий буфет, із залу лунала весела музика. Концерт ще не почався, всі то колись в коридорах збуджено, голи, Ляля в нарядному костюмі снігуньки ходила червона і невдоволена. Їй було жарко, ватяна шубка дуже гріла. Туся теж у нарядному, але не жаркому костюмі дюймовочки ходила слідом за Лялею. «Тусько», – примхливо сказала раптом Ляля, – «піди купи мандаринок. На тобі гроші. Жарко, просто жах. Будь ласка». Туся, як завжди, почервоніла і розгублено зиркнула на професора Іванова, що стояв неподалік, і кинулася до буфету, не стільки виконуючи Лялине прохання, скільки від раптового сорому перед професором. Професор, який усе чув, теж розгубився, розтулив рота, іначе захлинувся. «Лялю!» Нарешті видушив він із себе. «Лялю, що це ти? Як це ти? І що такого? Я ж попросила, сказала, будь ласка», невинно закліпила віями Ляля. «А ну тебе», ображено махнула рукою, пішла по коридору. Спасококотський і Кукуєвицький, які бачили цю сцену, хихикнули. Професор спершу почервонів, потім зблід, потім знову почервонів. Нарешті взяв себе в руки. Спасококотський і Кукуєвицький бачили, як професор підійшов до Тані Верби, схилився і щось пошепки й довго їй говорив, слухаючи. Таня спершу здивовано розтолила рота, потім усміхнулась і закивала головою, а тоді кудись побігла, але Спасококотського і Кукуєвицького це вже не цікаво. Уже Ігор Дмитруха і Валерій Галушинський бачили, як Таня Верба, зібравши голод дівчаток, щось їм збуджено казала, але Ігоря Дмитруха і Валерія Галушинського теж мало хвилювали дівчачі секрети. Вони готували свій секрет, збиралися запалити бенгальські вогні в залі під час виступу Діда Мороза. Ляля стояла біля вікна поряд з Тусею і їла мандаринку. До них підійшла Надя Трав'янко і сказала: «Лялько, піди купи мені булочку. Так чогось їсти хочеться? На гроші, будь ласка». У Лялі від несподіванки застрягла в роті мандаринка. «Будь ласка», –
з притиском говорила Надя. Надя Ляля глянула на Надю, потім на Тусю, густо почервоніла, хотіла щось сказати, але не сказала, взяла гроші і повільно пішла по коридору. Ну от і все, ми прочитали другу частину глави, яка називається «Ляля Іванова і Туся Мороз». В наступній серії нас чекає третя частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11 ТВ. До побачення!